Вітаю вас, друзі! Ви знову на каналі Стрілецького клубу «Практика» і ви разом зі мною знову в майстерні. Як я казав в своєму попередньому відео, я очікував ще одну посилочку з Туманного Альбіону з Великої Британії. І ось вона до мене прийшла. Майже від самої королеви, судячи. Такого гарного штемпеля на ній. От. Насправді я отримав ще один варіант спортивних холдерів для набою 12-го калібру виробництва компанії YZ Load. Якщо вам видно, тут логотип такий великий. Ну, зараз знову, як і попереднього разу, я відкрию пакет при вас, подивлюся і вам покажу, що знаходиться в пакеті, і зроблю маленький тест на вагу і на зусилля виймання набоїв в цьому лодері. Ну, якщо щось побачу цікаве, то розкажу, що тут є цікаве. Let's go! Ну що, маємо великий гарний пакет. Беремо ніж. І відкриваємо. YZ8 Quadload Competition Caddy Left Hand. Тобто для стрільців, які заряджаються лівою рукою. Нічого нема, упаковка і холдер. Так, що ми можемо бачити? Магніти, зміщення холдерів один відносно одного по осі. Зразу платформа для кріплення на теклок і нижні платформи з можливістю регулювання. Але регулювання тут потрібно буде здійснювати. Ага, є легке. За рахунок підпружинності є трошки ходу. Зараз візьму набої і перевірю. Беремо найдовші картечні. Як я бачу, ходу пластини не вистачає на них. Потрібно регулювання. Тепер візьму трошки коротші. Hunt Profi. Ну, вони стають, але пластина вигнулася. Ну, як на мене, то досить сильно. Потрібно регулювання. Як бачите, тут пластини стоять зразу на пару, а не як King Competition на четвірку, а не так, як на King Competition на пару. Так. Опа. А от куля практика, тут також треба регулювання. Регулювання суттєве. Добре. Зараз попробуємо регульнути, наскільки це складно чи просто. Так. Це, я так розумію, гвинт регулювання жорсткості пружини і вільного ходу. Так. Відпускаєш гвинт, отримуєш можливість відігнути далі. Тобто, по ідеї, цього повинно вистачити. Ні, не вистачає, пластину можна зламати. До речі, схоже на друкованому 3D принтері. Значить, тоді робимо регулювання цим гвинтом. Так, ставимо один, ставимо другий. Підтягуємо і фіксуємо. Ну, досить суттєво посунув. Пробуємо. Що ж буде, якщо я поставлю. Ага. Не годиться. Навіть набої близькі по довжині так поставити не можна. Але є один варіант. Я так розумію, що за рахунок підпружиненої пластини можна трошки зіграти на довжині. Так, от стає, наприклад, да. Тепер сюди ж ставимо
дробові. Ні, ще потрібно підтягувати. Не надто добре стає. Так, затягуємо. Так, отже, от стоїть пара набоїв. Пробуємо сюди поставити картеч. Так, щоб не зламати. Ні. Можна зламати. Для кулі потрібно відповідно піднімати нижню пару холдерів догори. Окей. Зараз проведемо тест на зважування і потім на зусилля зняття набоїв. Ми отримуємо 196 грам. Ну, тобто, беремо округлення 200 грам. Ну, це досить таки непогано, в принципі. Бо якщо порівняти з нашим, не показую, яким нашим, то це виходить один на один, 196-197. Зараз перевіримо зусиллячко. Так, я так само на колгоспу крючок. Тут, так само як в варіанті Skin Competition, пара знімається отак от через квад, знімається через верх, оскільки внизу є обмежувачі, в які ховаються набої. Тому змістив наверх. Ну що ж. Чіпляємося. Тягнемо. У мене вийшло 2-3 кілограм сил. Пробуємо ще раз зробити. Так, знаєте, повторюваність експерименту. Зусилля знову ж таки прикладається до верхньої четвірки. До верхньої пари четвірки. Так. Потягнули. Ну, 2,5. Тобто ми маємо 2,5-3 кілограми сил на виймання набоїв звідси. Цікаво, чи звідси можна витягнути чистку. Навіть гіпотетично. Ну, дуже гіпотетично, але враховуючи, що ці дві пари трошки далі стоять, це вже буде трошки важче, ніж King Competition, але можна. В принципі, це можливо. Так. Ні. Треба чистоту експерименту. Експеримент, експеримент. Зараз ще два набої візьму. Так. І тепер попробуємо зробити секс-талот. Нове слово, про яке я жартував ще 3 роки тому. І вже там дехто починає з іноземних стрільців знімати на цю тему відео. Так, ну трошки треба підганяти, зрозуміло. Так. Хапаємо. Перша пара, друга пара, третя пара. В принципі, можна. Отак от. В польових умовах. З імітацією. Треба буде спробувати. Ну, як на мене, ця штучка заслуговує уваги і більш детального тестування, дослідження. Принаймні, для початку треба її правильно налаштувати, потім трошки поганяти в холосту, поганяти, чим я сьогодні і займусь, до речі. Поганяти в холосту, поганяти на тренуваннях на стрільбищі, і я потім зможу зробити в порівнянні з кінгами, в порівнянні з атами. Тобто я зможу зробити вже якийсь більш глибокий, змістовний тест,
тому числі врахувати не тільки технічні характеристики, а й вартість, зручність придбання тощо. От. І розповісти вам про результати тестування, результати цього тесту. Тому залишайтесь на нашому каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наше відео. Ну, я думаю, може десь за пару тижнів я вже зможу щось ґрунтовне розповісти про ці штучки в роботі. На цьому дякую, до побачення і до наступних зустрічей в нашому відеоблозі. Па-па!